музей історії міста Хмельницького налічує близько 7 тисяч експонатів від часів Київської Русі до сьогодення. Щорічно його відвідує 12 тисяч людей. Про це Суспільному сказала директорка закладу Галина Барабаш. Каже, заходять іноземні туристи найбільше з Польщі та Росії. Відразу після послаблення карантину першим відвідувачем в нашому музеї її була китаянка. В нас були майже з усіх європейських країн туристи. Скандинавських країн, Швеції, Норвегії, з Фінляндії, з Іспанії, з Італії були. Тобто з багатьох країн світу. Цей музей створили в 1996 році. Галина Барабаш додає, приміщення не пристосоване до такого закладу, як музей. У нас немає можливості розмістити навіть в певній хронології всі експонати, зробити експозиції так, як би нам хотілося, через брак квадратури. Деякі експонати ми взагалі не можемо навіть виставити через те, що тут ми не можемо витримати температурний і вологовий режим. В обласному центрі на вулиці Свободи продовжують будівництво трьохповерхового музейного комплексу історії та культури Хмельницького. Іра. Наразі проводять ремонтні роботи для встановлення пандусів, каже робітник Володимир Ільчук. Виставляємо опалубку під фундамент, під блоки, під пандуси. А для цього треба виставити опалубку, прийняти бетон, положити блоки в рядочок красиво, забетонувати. Біля вікон музею встановили металеве оздоблення, яке захищає від сонячного проміння, розповідає виконроб Артем Герин. Співпадає як дизайнерське рішення, так і від сонячних промінів. Захищає всі експозиції для того, щоб не було прямого попадання сонця на них, для того і для підтримки температури однакової в приміщенні. Чоловік розповідає, що зробили, а які ще ремонтні роботи необхідно зробити. На сьогоднішній день вже поштукатурно 3 поверхи музею, зроблено вентиляція 3 поверхів, як бачите, доробляємо деякі елементи і зроблено більшу частину фасаду і плануємо також закінчити, дай Боже, все буде добре в нас, пандус і також благоустрій. Плануємо в цьому році зробити. Також на майбутнє буде зроблена підлога. З міського бюджету на будівництво музейного комплексу освоїли понад 10 мільйонів гривень, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Загальна вартість – 26 мільйонів. Ми пропонуємо для хмельничан і для гостей концепцію 52 вікендів, тобто, що в Хмельницькому можна побачити щовихідних якісь цікаві заходи, то я думаю, що цей музей стане одною з родзинок, бо навіть як його і зовнішній вигляд, так і концепція, яку ми передбачаємо всередині, з багатьма сучасними технологіями, але разом з тим і старожитностями. Артем Ромасюков додає, в 2021 році планують приміщення здати в експлуатацію, та аби повноцінно запрацювали експозиції на кожному поверсі, необхідно кілька років. Скажімо, такого фасаду в місті Хмельницькому точно немає, ну і, можливо, і в Україні складно буде знайти металева перфорація з певним візерунком, там і буде ще підсвітка, так само і класний проєкт, розроблений благоустрою, ну і та концепція, яку ми втілюємо, вона однозначно дасть змогу залучити більше відвідувачів у наш музей. Анастасія Збродов, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.